Літературно-музичну композицію до 66-ї річниці визволення України від фашистів провели працівники дитячої бібліотеки та учні 5-ї школи. Це свято – одне з наймолодших у державі. Відзначається лише другий рік з метою уславлення воїнів-переможців, ушанування пам'яті загиблих фронтовиків і трудівників фронту. Організатори заходу переконані, скільки б років не минуло, перемога забуттю не підлягає. Це дуже важливо, тому що люди повинні пам'ятати свою історію, своїх пращурів, предків, повинні згадувати про те, що було колись. І ми повинні виховувати почуття патріотизму у дітей. І я вважаю, що такі зустрічі для них дуже важливі, так як вони можуть не з книг, а на власні очі побачити ветеранів, послухати ті страшні розповіді тої страшної кривавої війни. Ці зустрічі, вони важливіші тим, що вони виховують і загартовують характери дітей, молоді, вони учать їх бути справжніми людьми і цінувати життя. Найбільша битва Другої світової війни під Сталінградом докорінно змінила хід боротьби і поклала початок визволенню країни, згадує ветеран Микола Борисюк. Першим населеним пунктом, звідки вибили фашистів, було село Півнівка на Луганщині. Апогею визвольна боротьба досягла восени 1943-44, а 28 жовтня того ж року з території Закарпаття було вибито останнього німця. Чи важкою була битва за Україну? Сказати, що так, на думку фронтовиків, це не сказати нічого. Може, і того, що ми наближались до рідного краю, то цей страх переборював наші можливості, наше стремління. І ми не думали про те, важко нам чи не важко, а щоб скоріше звільнити наших братів і сестер, наших рідних на нашій Україні. Тому ми кожен, коли припадав вже на українець, особливо коли вже наступав на українську землю, то його сили удвоїлись, утроїлись, і він, звичайно, це сприяло успіху в боях з ворогом. Онукам та правнукам героїчного покоління ветерани бажали завжди пам'ятати, що нинішній мир завойований кров'ю мільйонів співвітчизників. Тож молодь повинна перейняти і гідно пронести естафету своїх попередників. Самі ж воїни не втомлюються ходити до шкіл і розповідати учням правду про війну. Для колишнього директора 17-ї школи Миколи Борисюка діти є рідною стихією. Тож ветеран радіє серцем, коли бачить, що його слова западають молоді в душу. Якось було в 8-й школі, я виступав. От, перед, по-моєму, сімикласниками. І коли я вже виступив, подякував їм, от, і вже збирався йти, вони всі як по команді знялися з своїх місць і до мене прижалися, і всі сторін трогають мої ордена, медалі, питають, за що ви отримали. Молоде покоління сприймає наші ті героїчні вчинки і готова умножити їх при потребі для того, щоб все-таки наша Україна жила вільно, щасливо. Школярі дарували гостям квіти і запевняли, здобутий у 45-му мир вони берегтимуть, а для ветеранів ніколи не шкодуватимуть свого тепла і вдячності. Вони воювали для нашого добробуту. Ми їм дуже дякуємо. І я вважаю, що таких годин має бути більше, які присвячувалися б нашим ветеранам, щоб вони пам'ятали, що ми їх любимо, поважаємо.